Сьогодні відбулося засідання колегії обласної державної адміністрації. Говорили про готовність навчальних закладів до початку навчального року, цукрову галузь і нарахування субсидій. Основні проблеми і шляхи їх вирішення шукали з головами районних рад і директорами департаментів. Завдання влади, якщо не можеш допомогти, не заважай, вважає Степан Барна. Перед початком колегії голова обласної державної адміністрації розкритикував дії обласної ради, яка блокує проведення на території області територіальної реформи. Та позиція, яку сьогодні займає обласна рада відносно громад, відносно позиції 37 громад, котрі отримали висновки, методичні висновки, котрі відповідають критеріям формування територіальних громад, є злочинними по відношенню до цих громад. В 37 громад об'єдналося більше, ніж 200 тисяч людей. Якщо 200 тисяч людей за, то хто проти? У обласній раді вважають, що на заваді проведенню реформи стоять не депутати, а люди, які не розуміють суті цієї реформи. Справа в тому, що якраз отакої яскравої, чіткої промови і бракувало на сесії Тернопільської обласної ради, тобто багато хто із депутатів закидали, чому немає голови Тернопільської обласної державної адміністрації, тобто Степана Степановича. Я особисто знаю, що в нього була поважна причина, чому він не був, але не було першої особи з боку адміністрації. Представлений план оцієї реорганізації, реформи був представлений, скажімо так, стандартно, можливо, десь більше сухо, а всі ті представники громад, які були в переповненому залі, всі тільки висловлювалися в тому плані, що поясніть нам, як, коли є один жебрак, об'єднається з другим жебраком, вони стануть багатші і успішніші. На засіданні колегії обласної державної адміністрації обговорили також готовність до навчального року. Актуальна проблема дошкільних навчальних закладів – обмежена їх кількість. 170 дітей претендує на 100 місць у кожному з таких закладів. Найкраще протягом літа цю проблему вирішили в обласному центрі. Значна частина керівників районів відреагували адекватно на розпорядження голови обласної адміністрації, також на рішення колегії департаменту. І можемо говорити про те, що саме якраз найбільше відкрито додаткових груп у дошкільних навчальних закладах – це в Тернополі. І крім того, що відкривається, ще планується відкрити 2 дошкільних навчальних заклади і також 5 додаткових груп. Якщо я не помиляюся, це приблизно, якщо уточните, приблизно на 600 місць. Тобто це є великий прорив саме для Тернополя, тому що найбільша проблема саме зосереджувалася в місті Тернополі. Також дуже добре ця робота проведена була у Кременецькому і Підволочиському районах. Малокомплектні школи – ще одна проблема освітньої галузі. Коштів на їх отримання немає. Рік навчання одного учня обходиться державі від 17 тисяч гривень. Нині у департаменті освіти шукають шляхи вирішення питання без закриття шкіл. Якщо ми 31 заклад закриємо, з них це 27 першого ступеня і 4 – це першого-другого ступеня. Тобто в нас в загальному економія виходить аж 3 мільйони. Тобто в контексті, якщо нам не вистачає на галузі освіти більше 100 мільйонів, 3 мільйони – це є смішно. Тобто нам потрібно зосередити увагу саме якраз на оптимізації, не на початкових школах, де вони беруть, там, наприклад, 50 тисяч на рік, беруть 70 тисяч на рік, а ті заклади, які є в межах пішохідного доступу, але першого, другого, першого, третього ступеня. Коли на таку школу затрачається мільйон, півтора, півмільйона, тобто там є економія. Також на засіданні колегії обласної державної адміністрації обговорили готовність до роботи цукрових заводів. Запрацює їх у цьому році лише 2. Це свідчить про суттєвий спад цукрової галузі. Буряками засіяно 16,5 тисяч гектарів. Торік було 36,5 тисяч. Тому цього року область вироблятиме цукру з близько мільйона тонн буряків. Через аномальну спеку цукрові буряки ще не збирають, тож заводи запрацюють на 2 тижні пізніше. Це аномальні погодні умови, спека. Ми не можемо розпочати копати буряк і завозити його і на бурякопункти, і на завод до тих пір, поки в області не впаде хоча б ще міліметрів 5 опадів. Тому, по прогнозам, ми чекаємо в кінці цього тижня хоч якісь дощі, і на наступний тиждень можемо почати вже збір врожаю. Майже всі райони зменшили посіви буряка. Директор департаменту агропромислового розвитку обласної державної адміністрації Олег Напора закликав всіляко сприяти розвитку бурякопунктів, де люди і дрібні підприємці зможуть реалізувати цукровий буряк.
Про призначення житлових субсидій також говорили під час колегії ОДА. Близько 52 тисяч сімей звернулися за нарахуванням допомоги. Майже 90% звернень вже опрацьовано. Чисельність одержувачів субсидій порівняно з відповідним періодом 2014 року збільшилась на 65,7 тисяч, тобто в 10 разів. Основними чинниками, що гальмують темпи призначення субсидій, знову ж таки, в основному це і людський фактор на сьогоднішній день. Невідповідність задекларованих заявниками інформації щодо зареєстрованих в домогосподарствах осіб, що надають житлово-комунальні послуги. Значить, це виливається як наслідок неправильна сума нарахувань на оплату житлово-комунальних послуг. Особові рахунки заведені на осіб, які не зареєстровані в житлових приміщеннях. Особові рахунки в різних службах заведені на різних осіб, які зареєстровані в житлових приміщеннях. Закликали громадян оформити субсидію. Навіть якщо наразі субсидія виходить нульова, вона почне діяти з початком опалювального сезону. Дуже важливо, щоб всі звертались, бо я так розумію, що тільки отримають люди на руки рахунок, у нас будуть черги страшні по всій області до соцзабезів. І складно буде тоді опрацювати цю велику кількість заяв.